Все сталося у цьому готелі на вулиці Маршала Гречко. Міжнародна родинна зустріч. Тесть з Португалії, зять з Грузії та дружина з України пішла не за планом. Тоді емоційний гість Кавказу береться за ніж і кидається на своїх родичів. Шматував свого 60-річного тестя у готельному номері грузин із нелюдською жорстокістю. Слідчі нарахували на тілі чоловіка більше 10 ножових поранень. Вижити після такого було просто нереально. 5 з них є проникаючими. Попередньо загинув на місці події. Розправившись із тестем, чоловік не зупиняється. Оскаженілий від люті грузин кидається на свою дружину. І так само намагається вбити і її. Вони вживали спиртні напої, виникла у них словесна перепалка, яка переросла в битовий конфлікт, внаслідок чого він наніс тілесні ушкодження загиблому, тобто тестю своєму, множині, після чого почав наносити тілесні ушкодження своїй дружині. Після чого він намагався втекти. Закривавлену жінку медикам вдається врятувати, а от допомогти її батькові вони вже не змогли. Він втратив надто багато крові. Це була перша зустріч родини після кількох місяців закордонних заробітків. Батько жінки саме повернувся з Португалії, а її чоловік із Грузії. Чому ж стався конфлікт і чому кавказець накинувся на тестя з ножем? Затриманий в усьому звинувачує дружину, мовляв, десь довго ходила. Смотрю, моєї жінки нету. Час, два. Я вже нервничаю. Думаю, може бути, вона мене бросила. Після скоєного вбивця намагається втекти, але персонал готелю вчасно викликає поліцію і чоловіка вдається затримати. Більше про ту страшну ніч у закладі розповідати відмовляються і буквально виштовхують знімальну групу за двері. Не треба нас знімати, ми не розрішаємо. Розкажіть, що сталося. А ну, ще раз, ми не розрішаємо зі знімати. А ви хто тут? Не важливо, я вам говорю, вийдіть відсюди. А чого? Чого? А от гості готелю налякані і обурені. Агресивний грузин міг накинутися і на них. У нас весілля було, тому нам зовсім не до цього було. Затриманий вже зізнався у скоєному. Його пораненій дружині необхідно кілька місяців на відновлення. А от за вбивство тестя грузину загрожує до 15 років тюрми.